У Миргороді машина збила дітей на електросамокаті. За попередньою інформацією слідства, на ньому їхали 4-річний хлопчик та 10-річна дівчинка. На пішохідному переході з ними зіткнувся автомобіль ВАЗ-2108, яким керував 67-річний мешканець Хорольського району. У результаті зіткнення хлопчик отримав травми, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. 4-річний хлопчик отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікарні. 10-річну дівчинку медики оглянули на місці. На щастя, обійшлося без її госпіталізації. Слідчим підрозділом поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Наразі причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. Санкція статті передбачає штраф від 3 тисяч до 5 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.